підсумки інформаційного тижня традиційно у цій порі на телеканалі «Віта». Доброго вечора всім, хто зараз із нашим телеканалом. Найяскравіші миті останніх днів червня – далі у програмі. Вінниця вперше долучилася до відзначення тижня сталої енергетики. Задля популяризації альтернативних джерел енергії велосипедисти міста закип'ятили воду в чайнику за допомогою велосипеда. Визначено переможців 6-го обласного конкурсу «Молода людина року». На озері у парку імені Горького поселилася нова пара лебедів. Воду у чайнику закип'ятили за допомогою велосипеда у парку Дружби народів. Так велосипедисти міста долучилися до відзначення тижня сталої енергетики. В Україні він тривав з 22 червня до сьогоднішнього дня. Цьогоріч Вінниця вперше приєдналася до ініціативи Європейського Союзу щодо відзначення тижня сталої енергетики. Основні заходи щодо популяризації енергоефективності та економії природних джерел енергетики відбулися у місті у суботу 22 червня. З велопробігу розпочалося святкування тижня сталої енергетики у Вінниці. Близько 130 велосипедистів рушили колоною від будинку мерії до парку Дружби народів. Мета акції – це започатковано до тижня сталої енергетики. Це ініціатива, запропонована ЄС у 2006 році, яка призиває мешканців ощадно ставитись до енергії в будь-якому вигляді. Тобто це і електроенергія, і бензин, і папер, і дрова, і всі інші види енергії. Сьогоднішній велопробіг – це якби популяризація велосипедного спорту в нашому місті. Ми хочемо заохочити більше людей, щоб користувалися цим видом транспорту, тому що він не потребує ні зайвих коштів на пальне, інших затрат. Показати те, що можна проїхати по місту майже 6 кілометрів в легкому темпі, при цьому замінити автомобілі на велосипед, як добирання до роботи, з роботи на навчальні заклади, в розважальні центри. Досить зручно в нас відбувся велопробіг, досить зручно пересуватися по місту за допомогою велотранспорту. Тим паче в нас у місті є чудові вже розроблені дорожки, велодорожки, які й далі будуть розроблятися. Це дасть можливість нашим громадянам міста вихідні дні проводити за допомогою велосипедів. Таким чином ми зменшимо викид вуглекислого газу, збільшуємо кількість використання електричного транспорту, знову ж таки, зменшуємо викиди в навколишнє середовище, таким чином ми менше його забруднюємо. Скільки електроенергії можна виробити за допомогою велосипеда, велосипедисти продемонстрували наглядно. Минулого року у Києві було представлено подібна система, тільки комерційного виробництва, тобто велика динамо-машина на задньому колесі, люди можуть крутити педалі, теж заварювали чай. Ми поспілкувалися з студентами Вінницького національного технічного університету, факультету радіотехніки, і запропонували їм розробити, чи взагалі можливо розробити, використовуючи менший генератор, але щоб схема також виробляла достатньо електроенергії для заварювання чайнику. Студенти попрацювали і розробили дану схему. Вони це все зібрали, розрахували, потестили на лампочку. Лампочка горіла, якщо горіла 10-20 лампочка, то значить її відповідно можна заварити чайник. Велосипед – це, в принципі, апарат, який производит енергію завжди і свободно. І от був яркий пример того, що ми можемо велосипедом скипятити чайник. В принципі, велосипедом можна скипятити що угодно, зарядити що угодно. Телефон, там, мобільники, эти вот, плеєри, там, ноутбуки. Олег, ти почти йдеш на рекорд. 2 кВт за 15 минут. Я дуже полезний. Якщо подорожає електричество, якщо к цьому йде, то я думаю, задумуюся об этом. Чайник закипів повністю? Повністю закипів і сам виключився. Тобто спрацювала автоматика, температура досягла 95-100 градусів. Чайник споживає багато електроенергії для заварювання води. От, і, якщо порахувати, то плюс-мінус, там, напевно, кіловат електроенергії ми вже заощадили. У ході відзначення тижня сталої енергетики науковці Вінницького технічного університету презентували вироби власної розробки, які дозволяють економити електроенергію.
представляємо на цій виставці, значить, технології, сучасні технології енергозберігаючі та інформаційні, значить, які відповідають напрямку енергозбереження, тобто розроблені нашими науковим колективом, колективом інженерів. Це у нас представлені зразки енергозберігаючого освітлення. І це LED-технології, які дозволяють економити електроенергію приблизно 4-5 разів порівняння з сучасними лампами енергозбереження. От, зараз, десь через 2-3 роки, LED-технології, світлодіодні технології, вони повністю замінять всі традиційні системи освітлення. Все освітлення буде на світлодіодах. Значить, які переваги? Великий срок служби, десь до 100 тисяч годин один світлодіод працює. Це близько 11 років безперервного освітлення. Мале енергоспоживання, велика світловіддача. От є волоконні лазери, ви бачите, оптоволокно зараз, це теж сучасні технології. Значить, зараз весь сучасний інтернет, який є, міжміського сполучення, міжкраїнного, міжнародного, весь побудований на таких от волокнах. Це саме сучасне середовище передачі інформації зараз. Тут швидкість буквально десятки, сотні тисяч разів швидше, ніж звичайних проводах. Сьогодні я представляю ряд пристроїв, які мають відношення до енергозбереження. Перший пристрій – це годинник ламані стрілки. Особливість цього годинника є те, що на нього отриманий так званий міжнародний патент. Тобто я маю пріоритет 153 країн, які підтверджують те, що такого годинника ніде немає. Одною з основних переваг цього годинника є економічність. Його споживання годинника таких розмірів складає буквально ват 10, що в переводі на грошовий еквівалент складає там гривню півтори, напевно, в місяць. Крім того, цей годинник має ряд інших переваг суттєвих. Ну, перша перевага може бути зроблений необмежених фактично розмірів. Відповідно до цього я пропоную нашій владі в Вінниці зробити годинник трошки більший, ніж Big Ben, і таким чином, значить, прославити, зробити Вінницю сприятливою для туризму, зробити Вінниці ще одне місце, яке приваблює людей. Одним із плюсів цього годинника, чому ми можемо зробити цей годинник необмежених розмірів? Тому що в цьому годиннику немає механічно рухомих частин. До відзначення тижня сталої енергетики долучилися і учні місцевих шкіл. Вони продемонстрували те, як можна подовжити життя використаним предметом, тим самим зберегти екологію. Їхні поробки з поліетиленових пакетиків, пластикового посуду та пляшок, соломи, газет і всього того, що ми зазвичай викидаємо у сміття, склали спеціалізовану виставку, яку можна було побачити у парку Дружби народів. Тут же розмістилися біля 40 вітряків, зроблених учнями з підручних матеріалів. Для дітей ми показуємо, що за допомогою вітряків можна отримати енергію. Ми проводимо сьогодні конкурс, який дасть можливість показати і визначимо найкращих, зрозуміло, але показати дітям, що за допомогою вітрової енергії можна отримати енергію, яка дасть можливість комфортно перебувати в своїх домівках. Також ми показуємо майстер-клас з виготовленням різноманітних виробів, які ми робимо руками дітей з покидкового матеріалу, той матеріал, як правило, який утилізується. Елементарні коробки від сока, які є, жалко вибросити. Ми вирішили використовувати. Діти можуть реалізувати свої фантазії. Каждый свой домик тянет свою сказку какую-то, и домик феи, и шаленые бджилки, мрии старого журналу, превращается в креативное дерево.
бутылки підходьте до мене, с использованными колготками, задекорированными. Шикуємося у шеренгу. Вот, все, что выбрасывают, мы собираем и используем в своей работе. И очень нам интересно направление. Все, что есть в мужских коробочках, все, что винтики, шпунтики, пуговички, все мы превращаем в креативные картинки. Сегодня мы из використовуваних бутилок виробимо дуже цікавих метеликів, різних фантазійних метеликів. Їх можна потім використовувати як декор в кімнаті, на одязі, на сумочках, навіть на вікна прикрашати. Пластикова бутилка, вона продовжує своє життя в таких витворах мистецтва. Враховуючи те, що це питання досить глобально, ми повинні починати з освіти саме громади, з освіти дітей, тому що ми чудово розуміємо, якщо ми дамо енергетичну освіту нашим дітям, це дасть можливість їм навіть бережно відноситись до нашої електричної енергії в домівках, ми її просто уважніше будемо відноситись і таким чином збережемо біля 10-12%, як показує досвід. У четвер у Вінниці оголосили результати обласного конкурсу «Молода людина року». Він на Вінниччині проводився вшосте. Переможців 20, адже саме скільки номінацій має конкурс. Вибирали кращих молодих бізнесменів, журналістів, волонтерів, вчителів, науковців тощо. Вік переможців – до 35 років. Переможцем у цій номінації є Домбровський Артем В'ячеславович. Вітаю. Артем – засновник першого туристичного бюро у місті Жмеринці. Наталі Тур, який назвав на честь своєї мами. Він яскравий представник соціально відповідального бізнесу. Мені 26 років, я вважаю це для себе першою сходинкою в подальшому, житті. Кілька років тому в мене виникла ідея започаткувати Вінниці скаутський рух. Ну, от, власне, вже 3,5 роки організація розвивається. Ну, і мої друзі побажали, що це достатня ініціатива для того, щоб подати документи, ну, і мене подати на дану нагороду. Минулого року я пробував, ну, цього року я виграв. Кращим молодим журналістом року визнано нашого колегу, головного редактора телеканалу «Віта», диктора вечірніх новин Олександра Михальчука, з чим ми його і вітаємо. Випускники вінницьких вишів, технікумів та училищ цими днями святкують закінчення навчання. Зокрема, студенти педагогічного університету в день свого останнього дзвоника пройшли колоною від «Альма-Матер» до пам'ятника Михайлу Коцюбинському. Ім'я саме цього письменника носить виш. Цьогоріч в педагогічному університеті 1500 випускників. Як вчорашні студенти прощалися із своїм університетом? Дивіться далі. Такий головний убор – це символ усіх магістрів-студентів, говорить про нашу розумну голову, завершеність нашого навчання, завершеність наших знань в університеті. Звичайно ж, підемо по педагогічним стопам, підемо в школи, в університети, далі нашу альма-матер продовжувати. Лебеді Руслан та Людмила оселилися у озері біля парку імені Горького. У озеро птахів випустили у четвер. Їм ще немає року. Лебедів виростили у Вінницькому зоопарку. Матеріал про них у нашій наступній рубриці. Thank you.
сегодня впервые воду увидели. Вольеры там, где они были в зоопарке, воды не было. Там было просто корыце, воду попить и все. Сегодня мы их спускали аккуратно, боялись, чтобы они не утонули еще, не знаем. Но он сразу попал в свою стихию, нормально себя чувствует. Мы их кормить будем. Сейчас мы корм специально им приготовили, запаслись. Будем подкармливать каждый день. Есть у нас такая кормушка, мы выпускаем на воду. Они покормили, забираем кормушку, чтобы никто туда ничего не кинул. Потому что народ у нас интересный. Чипсы им нельзя ни в коем случае. Фільм про закинуте бомбосховище відзняли вінницькі дігери Владислав Щерба та Богдан Пінаєв. Підземелля хлопці знайшли у лісопарку. Як воно зараз виглядає, дивіться у наступній рубриці нашої програми. Учитель задав задання зробити проєкт на будь-яку тему. Ми йому розказали, чим ми увлікаємося, і він сказав, що одобрив нашу ідею створення такого сюжету. Коли ми спустились, ми побачили дуже забите задання, заброшене. Противогазів було немерено, дуже багато. Койки, лавочки. Приблизительно ми смотрели по картам з інтернету, з космосу, 33 на 20 метрів бомбоубежище. Розчитано воно на 100 чоловік, як нам розказали. Комнат дуже багато є, навіть з того, що це бункер, відносився раніше до лікарні. Там є і операційні, і пункти управління, від якого командували, і кімнати для відпочинку. Дігери – це дослідники підземних сооружений, які лазять в пещери, заброшені якісь бомбоубежища і склади. Вінницький гурт «The Moon Belongs to Everyone» днями презентував свій дебютний кліп «Літай високо». Прем'єра відбулась на одному з музичних телеканалів України. Рок-гурту трохи більше року. Про колектив та його творчість сьогодні наша рубрика «Вінниця творча». Название группы переводится как «Луна принадлежит всем», как бы с английского. Вот. Песня о том, что каждый человек может и должен всегда стремиться к высшему. Авторство сюжетной линии принадлежит группе. Мы, как я как режиссер и как постановщик, должен был всего лишь передать эту идею. И идея заключалась в том, что участники группы создают оригами птиц, которая в конце по ходу клипа оживает. Эффект оживания птиц был достигнут путем компьютерной графики, то есть снимали мы, естественно, без птиц, потому что нанимать настоящих птиц это было достаточно дорого и неудобно, поэтому пришлось все дорисовывать. Ми традиційно запитали перехожих, чим їм запам'ятався тиждень, що минає. Тож далі у програмі новини із життя вінничан. Цілий день на роботі, тому живемо від ранку до вечора, щоб відпочити і знову з новими силами йти на роботу. У нас іде дуже жарка підготовка, так як ми уїжджаємо на теплі края, на моря. Тому зараз всі думки наші на морях, хочеться вже відпочити. Було якось так дуже гарно, приїхали родичі, ми з батьками пожарили м'ясо, посиділи дуже гарно, відпочили. Цілий тиждень загоряв, купався, ходив на роботу. І все чудово. Ходила в аквапарк гірського приводу, віддихали. І все. Ми їздили на цій неділі на море, там купалися, загорали. Я заканчивала здесь Винницкий педагогический институт. Он был институтом имени Островского. Потом уехала с мужем, и я живу в городе Твери. Вот. А теперь вот я спустя 35 лет после окончания этого института приехала сюда на встречу с однокурсниками. Качели тоже. Какие качели, расскажи. На слониках. На слониках, да? На карусельке. Ребятки, сегодня самый классный день в моей жизни. Я люблю эту девочку, она стала сегодня моей женой. Спасибо всем, пока. А вы, девушка? Я очень счастлива, что имею мужчину теперь в своей жизни. На вінницьких пляжах вінничани грають у французьку гру кулями «Петанк». Правил гри усіх бажаючих навчають активісти молодіжного центру «Універ». У
Питан – це доволі популярна європейська гра, в яку можуть грати люди без обмежень по віку, по фізичним можливостям. Правила гри доволі прості. Грають дві команди, зазвичай це від 1 до 3 людей в команді. Викидується маленький шарик, який називається кашанет, і інші ігроки мають великі шари до нього, як чим найближче докинути, підкатити. Гра йде до 13 очків, там декілька раундів проходить. Таким побачили цей тиждень журналісти телеканалу «Віта» у понеділок о 7.40, 8.40 та 9.40. Моя колега Ольга Сольвар розповідатиме вам новини нового дня. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Хай щастить!